У Мукачівській міській раді відбулося засідання виконавчого комітету. На порядку денному 16 питань. Зокрема, внесли зміни до програми оздоровлення та відпочинку дітей Мукачівської міської територіальної громади на 2022-2024 роки. На придбання путівок з бюджету виділили близько 700 тисяч гривень. А саме перерозподілення кошти з організації роботи таборів стану придбання профільних таборів оздоровлення та відпочинку на придбання путівок до дитячих закладів оздоровлення та відпочинку для дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Кошти вдалося виділити за допомогою перерозподілу. Так як відбувся перерозподіл коштів, було заплановано проведення денних таборів при школах, але на даний час це не актуально, тому було вирішено всі кошти спрямувати саме на оздоровлення у таборах відпочинку. Також виконавчий комітет попрацював над виділенням коштів для матеріальної допомоги, зокрема, що стосується придбання дороговартісних медичних препаратів. Ця сума склала близько мільйона гривень. Також сьогодні було прийнято рішення про виділення матеріалів допомоги. Більше мільйону гривень виділили для матеріальної допомоги на лікування, на придбання дороговартісних ліків. Найбільш дороговартісне лікування було виділено 200 тисяч гривень. Наразі Мукачівська міська рада активно працює над покращенням благоустрою міста та робить його привабливим. Це стосується покосу рослинності, розчистки русел річок та оновлення дорожньої розмітки. Як вам відомо, в умовах воєнного стану витрати на капітальні видатки заборонені, тому зараз фактично всі кошти спрямовуються на поточну роботу, зокрема це на благоустрій міста. Як бачите, у місті проводяться і в селах Мукачівської територіальної громади покоси, підфарбовуються лавиці, робиться розчистка річки Латориця в межах міста, тих острівків, які зробилися, покращується саме благоустрій міста. Дбають і про інфраструктуру. Так заплановано ямковий ремонт на 10 вулицях, що ведуть до сіл та селищ громади, інформує заступник Мукачівського міського голови Роман Бігунець. Також планується спільно службою автомобільних доріг провести ямковий ремонт 10 доріг в межах Мукачівської ОТГ, які ведуть саме до сіл Мукачівської ОТГ. Сподіваємося, що найближчим часом почнуться вже роботи і дійсно жителі Мукачівської територіальної громади відчують, що ці роботи зроблені і дороги, дійсно стан доріг покращився. Крім того, наразі активно проводять інспекцію шкіл, їх готовність до навчального процесу. Зокрема, обстежують бомбосховища. На їх облаштування спрямували кошти спеціального фонду місцевого бюджету. До інспекції навчальних закладів долучилися працівники ДСНС. Також проводиться на даний час обстеження готовності шкіл до початку навчального року, а саме приведення до ладу укриттів, захисних споруд або найпростіших укриттів. Для цього була створена комісія, у складі якої є і представники управління освіти, а також представники ДСНСу. І на це можна виділяти кошти із спецфондів міських рад. На даний час обстежуються школи, тому що всі знають, якщо у школах не буде укриття, то школярі не зможуть піти 1 вересня розпочати освітній процес. Також на виконавчому комітеті передбачили допомогу на проведення аварійних ремонтів у двох багатоповерхівках міста, в яких створені ОСББ. Загальна сума, яку виділяють для двох багатоповерхівок – 395 тисяч 817 гривень. Відповідне рішення прийнято сьогодні на засіданні виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Згідно з даним рішенням, оголошується конкурс на 11 маршрутів, які включено в маршрутну мережу Мукачівської територіальної громади. Конкурс відбудеться 18 липня 2022 року.